автошляхи Закарпаття продовжують відновлювати. Підготовчі роботи по ремонту дороги Т-07-19 між містом Виноградів та селом Онок вже розпочалися у районному центрі. Ще у 2017-18 роках тут було проведено частковий ремонт на відрізках село Великий Кум'яти, село Онок. Однак внаслідок постійного потоку великовагових та великогабаритних транспортних засобів дорожнє полотно було вщент зруйноване. Зокрема, невідкладного відновлення потребувала ділянка шляху від універмагу в місті Виноградів вздовж всієї вулиці Івана Франка та виїзду із міста до в'їзду у село Онок. Позицію з важливості ремонту цієї автодороги доніс у своєму зверненні до міністра інфраструктури України народний депутат Владислав Поляк. Зусилля чиновника не були марними. Постановою Кабміну виділено кошти на проведення капітального ремонту цієї ділянки автошляху. І підготовчі роботи по відновленню вже розпочали у місті Виноградів. Дорога називається Т-07-19. Ділянка дороги кілометр 23 плюс 800 і тире 21. Буде проводитися поточно-середній ремонт так дороги. Буде частково замінена дощова каналізація, тобто встановлені зливоприймаки, так нові прокладена нова труба. Зараз демонтуємо бортовий камінь. Потім буде зніматися верхній шар покриття фрезою, проводитися розкопки, тобто прокладання труб. Виноградові виходить, що деякі комунікації треба переставляти, заміняти, і тому це займе деякий час. І тому так вирішили починати з Виноградова. Люди нехай звикають. На питання, наскільки ж розтягнеться ремонт, майстер будівельних робіт відповідає: роботи багато, адже дорогу реконструюватимуть повністю з прокладенням всіх необхідних комунікацій. А тому й час радше вимірюватиметься місяцями, ніж днями чи тижнями. До того ж, карантин вніс свої корективи і в будівельну галузь. Розумієте, зараз карантин, і так деякі фірми дуже не працюють. Ми зараз узгоджуємо поставки матеріалу, сюди замовляємо. Так виконуватися це під асфальтоукладчик. Шар бетонного покриття, основа буде робитися регенерація, тобто ти входить щебінь, бітум, цемент, і потім уже буде кластися асфальт зверху. Щодо гарантії, то майстри кажуть, служитиме довго. На мою роботу виходить гарантія на підготовку, я на основу, тобто вона дається 8 років, і на асфальт там уже буде, так фірма буде давати 5 років гарантії. Варто додати, наприкінці березня за сприяння нардепа Владислава Поляка відремонтували дорогу до КПП «Вилок» та продовжили роботу на автошляху М-23. А між селами Петрово та Вилок розпочали ямковий ремонт дорожнього покриття.